Мати – найважливіша людина для кожного з нас, адже вона подарувала нам життя і присвячує усю себе, щоб ми були здоровими, щасливими та добре вихованими. 8 травня весь світ визначає День матері. У цей день у Мукачеві відбувся фестиваль «Мамина весна», присвячений матерям захисників вітчизни. 8 травня Україна і весь світ вшановує, святкує День матері. Мама – все починається з мами. І мистецько-соціальний благодійний захід «Мамина весна» для захисників вітчизни та їхніх матерів був започаткований в період початку АТО у 2014 році. Пан Олександр розповів про діяльність культурно-спортивного об'єднання інвалідів, заходи та фестивалі, які реалізовуються для підтримки українських військових та їх матерів. Була створена міністром культури, віце-прем'єром В'ячеславом Кириленком Координаційна рада «Зброя культури». І відтоді громадська організація інвалідів, культурно-спортивне об'єднання інвалідів, взяло на себе відповідальність підтримати люди з інвалідністю, люди творчі, підтримати Координаційну раду і підтримати наших військовослужбовців. Працювали в різних містечках України, провели 7 фестивалів. Він називається так – Всеукраїнський фестиваль естрадної пісні для захисників вітчизни та їхніх матерів. Крім фестивалю, ми проводимо мистецько-соціальні благодійні заходи, де встановлюємо пам'ятки, обеліски, пам'ятні знаки, вшановуємо матерів, вручаємо їм ордена, медалі, висаджуємо сади і, звичайно, сама основна мета наша – шанобливе ставлення до матерів загиблих воїнів АТО. Для них цього дня лунали композиції у виконанні талановитих закарпатців. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя. Материнська ласкава слишком, і заслужені очі хорош плакати. Дякуємо матерям-героїням, які виростили сильних, мужніх, сміливих та надійних захисників України. Завдяки кожній такій жінці ми маємо впевненість у завтрашньому дні та у світлому майбутньому нашої неньки України.